Ребята, всім привіт! Вітаємо вас у Луцьку. Приїхала делегація з Чернівців до міста Луцьк на виставку питного меду. Театральна площа Луцьк. Іде відкриття урочисте. З Чернівців приїхав Любомир зі мною, Любомир Тарасович, Василь Петрович, тож я з ними приїхав. Отут така гарненька виставка. Стоять палатки з питним медом. Будемо підходити і дивитися, пробувати. Хлопці, ми приїхали, але так своїм транспортом не їхали. Поїхали поїздом. Ага. Затримали. Ви на день? Але ми сьогодні не так. О, красота вся. Медовий глінтвейн. Різні настої, нашки, тата, що. Мед липовий. Дякую. Вже не підмор. Мед акацієвий, лісовий, різнотрав'я, сотовий мед, 45 гривень, 300 грам. Ой, тут гарних баночок багато. Якісь мазі, мазі підмору. Прополісна мазь, крем-мазь з личинок воскової моль, чудодійна мазь, чудо-крем. Ну, тут бальзами, маска скраб, медовий скраб, медопилкова паста, прополісний мед, життя без стресу, заброс. Ну тут серйозно, серйозно, чудо-чай даже є. Так, тут сила духу виносами. Медова черниця. Мед питний. Волинь, трав'яний збір. Гарно. Медова волинь з волинням. Бджолиний дар. Сила духу. Класно так все. Да. Приїдемо. Ох, і наборчик класний. Даруємо здоров'я. Я дивлюсь, який асортимент. Аж ти соти старі продають, або що, я не зрозумів. Там з пергою вони є. Не вирв там перги? Ані є трошки, мені. Дуже легенькі якесь воно. Льодянники, медово-прополісні. Соти такі, як дьохи. Так, да, чорні папери. Але прикольні бутилишки, так, ще запаковані, бач, повністю, як має бути. Гарно. О, тут гарячий глінтвейн. Нам таке саме треба замутити, буде, коли будемо їхати. Або навіть гарячий чай, воно теж піде. О, цікаво, по чому той мед. Домашнє виноградне вино, мед і спеції. Ой, класно тут, що. Така етикетка прикольна. Мед питний. Смачне? А по чому сіли мед у вас? 10 гривень 100 грам. 10 гривень 100 грам. Що вам, хлопці, що здати на смак попробувати? Це майський мед собнижений. Це на липовому меду на травах з прополісом. І чисто на гречаному меду. Це звідки? З Луцька. Пасіка на Черкащині, меда оскудився. По чому така пляшечка? 70. 70 гривень. Добре, значить не до вас. Ми ще дивимося. Витяжка про пульс. Ви ще будете? Ще з годину ще постоїмо. Добре, добре. Олія Ріпакова.
Та ти що? Третневий гомогенат даже. Третневий гомогенат. А маточне молочко не збираєте? 180 гривень. А це з медом, да, йде? А який там процент? Там маточнички. Ага, залиті. А, так, да, поспливали там. Так, ідемо ще далі подивимося. Надівка. Калганом. Це у вас марка Медівка, так? Да? Дівка, ну, медівка. Хто як називає? Хто медове вино? Хто медівка називає? Хто медовуха? Да. А це все один той самий продукт. Медівка більш лагідна. Медівка. І не печінка по колю, я не знаю чого. Печінка? От з калганом. Це корінь калгану. Так. Це ваш тут? Чи звідти? Я в Москву. Настоянка темна, світла. Ну. А чому от настоянка одна така, одна така? Це пояснюю. Це злочинок. Це те саме личинок, а то з інструментів личинок. Ага, все, зрозуміло. І по чому ви продаєте? 110 100 грамів. Каже, а другі мішають. Ну то візьми по 2 бутилочки, мішай. Скільки коштує? Це настолько. Мішали все. Тому що один так подобається, три мішати. Бери мішати. Так, ми йдемо ще подивимося. О, тут ті козаки, ти дивись. Гетьмани. Гетьманський трунок. Княжий спадок. Жилиний рай. Але класний. Давайте подегустувати вам, хлопці, трошки може щось. Це медові вина, це медові бальзами. Ох ти. Це медове вино, скажіть. Так, це воно рахується як сухе медове вино. Можете не мамоленько. Треба пане то купляра на світ. По чому ви його продаєте? Ну, так, 70, але можна торгуватися. Попробуйте, це сухий варіант. І бальзами даже. Красота. Так, дивіться, тепер це солодкий. Ескулап Волинський апіфітобальзам. Нічого себе апіфітобальзам. Зараз дійдемо до бальзамів. Дайте посмакувати, може бальзам? Ні, поки що ні. Я ще нічого не їв зранку. Так. Може ми перекусили щось. Йдемо да, до бальзама. Щось значить, попробуємо. Цей бальзам на горішках, мигдаля, шипшина, какао, чебрець і Вероніка Петровичка. А як Петрович? Ні, от ви попробуйте. Бальзамчик по чому вас? Ну, 120 просимо, можна торгуватися. Бальзам? Це... Давайте я дам вам попробувати. Ми йдемо, що зараз перекусимо і потім... Я жартую, бо... Та нічого страшного, надо попробуйте. Це прохопіло. Зараз ще один дам, минуточку. Ще бальзам. А це на травах, на медовій прополіс. О. Так, Петрович вже четверту рюмку пробує, чи п'яту. А це з якого меду? Це різнотрав'ями. Запах де такий. Так. А? Мені треба ще рости до цього. Так, я ще вас візьму, ще не знаю, що. А то саме, рецепт продаєте? Такого у нас немає. Може піти на підробітки до вас? Ну, чорноробочим попрацювати. Може. На стажуванні.
дати вам інструкцію. Короче, тут треба в мене цей. Чекай, хоч не хочу досняти, йдемо зараз. Поїмо, потім прийдемо. А. З горішками. Теж. Знаєте, я зараз вам дам ще. А, це хазяїн собі два столика. Так, ну медок, монастирський мед. Белост. Ох, а тут мазі куча. Прополісна мазь. Екстракт прополісу. Медок, велика воскова міль, огньовка. Настонька підмору бджіл, хітозан. Прополісні мед. Перга. Ух ти. Друга сторона площі. Тут все трапезна, да. Шашлик. Ох, як пахне. Ми голодні, нічого не їли ще зранку. Сова пісня Реберця. Ох, тут забіяка. Йдемо шукати якусь забігалку, щоб поїсти десь. Тут ще одні торгові площі. Доміки. Медова хата. Мед питний, одна столова. Куди пішов, Селіч? А, я туди пішов. Біля площі знаходиться отакий заклад, медова хата. От площа позаду нас. Медова майстерня. І майстерня. Нічого собі. Медова хата. Ми йдемо в гості. Через 40 хвилин нас включить. Ще закрито, так? Да? Закрито ще? Ні, то відкрито. Через 40 хвилин ми маємо все прийти. Ага, ми знайшли точку, коротше, де ми маємо бути. Я потім не блудив останній момент. Все, я поняв. Йдемо сюди. Глиняне виробництво. Класно, класно. Вишиваночки. Десь там внизу є якась кафешка, де до тої кафешки. Ой, гарненько тут, ти що? Легенда Луцька. Попробувати не хотите? Бальзами, медовуху. Ще ні. Давайте, дам вам чорницю. Така слабенька, але дуже вкусна. Але ми дуже п'яніємо дуже швидко. Ні, а там 15 разів. Що ви там п'яніте? Даже не поймете холодну медовуху. Що це таке є? Прополісний мед. На двоїх вам? Да, на двоїх. Ви не успієте прочувствувати, що це таке. А ну нюхне. Ну. То чорниці, то сумні подобається. Угу. Ну, мало, дай вам вообще все понюхати. Це більше різнотрав'я. Ну. Угу. А ну дай я мухну. Ага. Тут горобина є. Не п'єте, то хоч нюхайте. А не панка. Літо. Подих літа, мед. Це саме крепкий, 45. Це вже бальзамові. А це бальзами типу, йдуть, ну, міцніші, да, по оборотам? А тут додається спір чи ні? Тут настойки. Заходимо в медову хату. О, красота.
Є там на площі свій, своя точка по продажу. Там, де ми були. Просимо. Вау! Вау, добрий день. Та ти що, як прикольно. І література навіть є. Пилок, прополіс, горіх. Там такий стенд. У тебе не з Рівенщини? Ні, не з Рівенщини. Пергам. Сірнички. Володимир, де ось. О, ці тут мазі йдуть. А я хотів би ці всі штуки пофоткати. Такий маленький підвальчик з продукцією. Кімната для зборів посічників, для споживання продукції. В українському такому стилі. Тут ще одна кімнатка. Медова майстерня. Тут, напевне, дітей збирають, і що тут дітки роблять. Маленькі бджілки наліплені. Шухлядки. Так, да, гарно. Гарно. Продукції, звісно. Тут барна стойка. Красота, дипломи. Колектив Волинської обласної армійської організації «Брасов для рів землі Волинської». Почесна грамота. За вагома внесок у справі розвитку будівництва дворіння України. Кращі товари та послуги в Волині. Музей. Луцького району. В тому селі живе наш пасічник Душак Іван Анастасійович, який, по суті справи, є зараз у нас директором і основоположником цього музею. Кілька років назад, ну це, напевно, років 10, ходив я, зносився з бумагами і до мера міста, ще тоді не був Романюк, ще був інший мер, і до голови обласної держадміністрації з проханням виділити нам приміщення для того, щоб ми їх могли обладнати під музей бджільництва. Але оскільки в місті такого приміщення безкоштовно знайти нам не змогли, звичайно, а грошей в нас, як завжди, немає, то ми почали шукати по навколишніх селах. І от Іван Анастасійович каже, давай, в нас є занедбаний клуб сільський, який вже кілька років не працює, поросло мохом, павутиною все, давай будемо пробувати. Пішли ми до сільського голови, поговорили, каже, пробуйте. І от ми своїми силами зробили ремонт, зробили перепланування, поміняли проводку, поштукатурили, побілили. Ну, одним словом, толоку робили. Збирали хлопців і толокою тут робили. Якась ярмарка, якась виставка, то скільки може, з шапкою, на кожних зборах з шапкою. От. І от назбирали трошки то опалення, то те, то все і так далі. І наситили трошки оцей музей. Зараз він називається клуб-музей села Баїв. Ми підключили сюди і наш краєзнавчий музей, у нас тут студенти практику проходять, вони допомогли нам трошки експонати розкласти правильно, пофотографувати, зробити експозицію правильно, зробити каталоги. Тобто він вже в нас має такий статус музею. Крім того, Іван Анастасійович зробив тут ще кімнатку «Музей села», тому що село було спалене німцями, було спалене два рази. І він відновив, оце деяка хата стояла, де що було і так далі. Тобто тут і музей і села є, і музей і наш бджільництва. Ну, збирали експонати
по ниточці, хто звідки що міг, як, ремонт робили самі, так що вибачайте, не обесудьте, капітальних вкладень сюди грошей не було, як могли, так зробили. Але маємо, те, що хотіли. Поставили в цьому році на 30 березня на тепло Олексія, ми кожен рік святкуємо тут, отакий пам'ятник є в жилці трудівниці, обережно не злетіть високо. Не закінчили, ще його не дофарбували, ще хочемо розфарбувати, щоб воно гарніше було, але відкривали урочисто з священниками, з хором сільським і так далі. Дали шефство над місцевою школою, над місцевим дитячим садочком, передаємо їм мед. Вони нас на якісь свята виручають художньою самодіяльністю, і отак ми співпрацюємо. Сьогодні ви почуєте і місцевий хор, як нас буде співати. А зараз хочу вам ще... Боже, нікого не хочеш помір, скручує. Зараз хочу вас познайомити з місцевим сільським головою. Так, пані Оксана, місцевий. Ви хочете поучити, що ти говорив. А, ще тлумачить. Ще тлумачить, прошу. Не ремонт. Сільський голова. Для громади. Прошу, то дуже пікно влада в цій вісці. Інних влад найліпша влада. Так, я щиро вас вітаю на нашій території і думаю, надіюся, що сьогоднішній ваш такий крок на нашу привітну Баївську землю залишиться у вас і залишить у вас приємний спогад. Хочу подякувати такому наставнику нашому, такому колоди на задньому дворі. На задньому дворі щось має бути. Де там? Анастасію? Пішов, де йде, я відкривав. А, пішов, зараз. Ну, на звозили, що могли. А бджоли є там? Бджоли є, да. Не у всіх вуликах, звичайно, але бджоли є. Колега, Ваня. Ваня, іди розказуй. Колода на тереву даже так же. І цю колоду ми забрали з-під Ковеля, село Вовчиськ, Гарлінський Анатолій Нікандрович, йому зараз десь 90 років. Коли десь років 4 назад ми в нього її забрали, щоб Бондарчук покійний хотів цю колоду забрати в музеї в Київ, але щось в нього з транспортом не вийшло, ми її забрали. Так от, він казав, оцей дід, якому 90 років, коли він був маленький, то його дід казав, що ця колода вже стара. Ну, ми так думаємо, що їй десь років 200, напевно, є. І були в ній бджоли. І от ми її привезли, от вона в нас тут украсою стоїть. Є в нас і колода 21 століття. Стьопа. Бетон. Степан, іди розказуй. Степан, іди сюди. Бетон. Отут у нас є Степан Панасюк, який бетон. Кохається в бджолах і робить дуплянки 21 століття. Оце колода зроблена. Розказуй. Заробляй гроші. Я так багатий. Не знаєте, їх хотів як потрапити. Зайдіть ближче, подивіться, там цього немає. Я тобі довбав. Не видно. А це ж рукотворний. Я просто ходив, порохно шукав, в лісне, йшов вільху, вже готову. Привіз її додому, поставив, обчухрав всередині і посову, просто обжив посову туди. Вони перед зимою зиму. Потім мене виникло бажання зробити такі самі бочки, робити горкі. Споконвіку горкі там, ну, бондарство займалося. А потім поробив касети, поробив, спробувачки, там висять касети, і рамочка з касети виймається. В даний час я зробив задовжу, зробив тут, ззаді виймається, і зараз тримаю бжіл. Це не бжільництво, є просто раді приколу. Раритет. Раритет, порівняти, що для когось там діди тримав, що в даний час ми це робимо. Для екзотики. Для екзотики. Льотники які. Там каміння, колесо, воза став для хати, можуть багато поставити, і такі саме паскуть робили, ось далі. Сітки вбивають, зимку стягують. Чотири маточки нуклеус. Сітки вбивають, що зроблені теж, паскуть, коли це саме робити. На тому вулику бджоли ніколи не пропадають, до речі. Ні, ніде не пропадуть, якщо наш тримає. Це просто, це
перший був. Якщо зараз у вас було бажання, я вам показав, яка сім'я займається в цьому. Є це французький виліт Рожедеона. Це не є він. Це я вдосконало зробив, новий виліт зробив. Це висовується, так? Висовується. Всі касети виймаються сюди. Ну так. Дуже, ну це не в лісі. Є, ми зробили фанерну, з фанери зроблено. Такі четверочки. Можна в борті вісити, вішати в лісі, на деревах вішати. Легкі, легкі. Так, на крючок повіс, оглядаєш собі. Ну я колись думаю, десь в лісі повішу. Думаю, колись може там. То що у вас ліс є, хлопці, то що ви багаті. Якщо суцільне буде гніздо відкривається, відкриває суцільне гніздо, те саме мене собирають. Ну дуже сильно зальпить, дуже сильно. Краще уліка тримати тут. Ну це просто так. Ні, там нема всього, нема всього. Оце касета виймається. Касета виймаєте. З касети виймаєте. Це моє перше було, перше. Я в лісі знайшов, дивіться. Вже сім'ю, не нищите сім'ю, не руйнуйте сім'ю. Просто достав собі мед, забрав, рамочку забрав і назад поставив собі. А це було перше було. Це перше було. Цікаво. Я раз на статі звав. Ну, це хватає, тут хватає тако собі. Що дивимося? Що цікавого є? Дуже дивовано, багато товара, але рамочки якісь не цей. А там те саме він показує? Я б її показав всього мого колеги, якого я заселяю вже 4 роки. Цього року мені ще подумав. В нього от оця рам, оця... Ланочка? Ця реєчка верхня, от вона така. А це кормушка така йде? Такі рамочки. Так, я хочу подивитися, хлопці, на днище це. Днище віймається чи ні? Так, да, віймається днище. Я його мусив подивитися. І що? І як? А чи воно з боку відкривається? Ну, візьми і піднімай. Ланочку. Отримуй зверху. А ні, тут воно закрите. Тут треба засовки. Так, да, засовки треба. Я хочу подивитися, як там. Там сітка? Там, дивися, там. Там іде дошечки ці такі? Так, да, там іде дошечки. Там дошечки, там іде чайник. Во. Але може там є пилку вловлювати, я хочу подивитися. Ні? Нічого не треба. Самі тянуть. От бач, я зробив направляючий, бач, зробив направляючий. Угу. Хлопці, воском можна навіть помазати. Не треба, вигризай, вигризай. Я мазав, вигризай. Не треба, не витребуй. А багато трутньової його ще не тянуть. Як тобі сказати, якщо ти рій поселяєш, ясно, інстинктивно не він називається. Да. Якщо ти береш отводки, а вони там вже готові, інстинкт їхній. Я переводив в цьому році вищину вибракував повністю. Я перевів на безвищинне отримання. Кажу, вибраковую їх повністю. Тому я формував, щоб на наступний рік сформувати гніздо, я поселяв два отводки. Бо у нас стабільно взятку нема у наших зонах. Дивися, та є там, може бути, там такі собі, знаєш. Тому мені треба, щоб було 4 корпуса, тобто 12 українських рамків, якщо тако, так 12, а так було вже 4 корпуса, угу. По пів рамки було сюди, на наступний рік. У мене медозбір йде травень-червень місяць. Я далі медозбору не признаю, я вже пасіку готую до зими. Бо така місцевість, тут ну, просто наша. Немає. Тут просто немає. Ну зато, в мене на початку травня вже готується до роїння. Ну, хорошо, почекайте, я вас переб'ю. Дивіться, беремо рамки, просту українську рамку. Да. 38 мм, так? Рамка до рамки плотно стала 38 мм. Я, ну, в мене по ширині йде полоска. Не, не. Рамка до рамки стала, рівномірно витягують, медогонка хороша. Якщо я беру отаку рамку no. по ширині, в мене одна рамка, виходить, бджоли витягують більше, друга менше витягується. Медогонку ставити, треба зрізати. А як ти розширяєш її тут? Ну, я беру, в мене стандартно 38 мм не. Ширина. Ну, мене... Рамка в рамку впирається, там... зверху проход бджіл є. Ну. Ліво-право, в мене тут виходить ну, 38 мм. Не знаю, нічого не зрізаю, нічого не зрізаю. Як я кажу, що я ну, на своїх практикую. Вони строять багато. Вони строять... Не треба широко там, ну запечати, рамочку запечати. Ми збирали в школі, ми збирали якісь такі історичні такі
Жінка з мітлою такою, знаєте. Воєнного об'єкта ми були направлені цього, в музей, воєнний музей був цього. Ну тут всіки причандалі, бачите, наше село було прикамляно. Так. І це було колись, що ми доказуємо, що тут в нас в селі кам'яний вік ще застав. Ну, бачите, понаходжений є. Археологи робили, то, що скопки самого, тут воно є. Тут все понаписано, геть аж до сьогоднішнього дня. Ну, я, хтось інтересується, до мене приходять діти, студенти, які цікавляться цим. І для цього я їм даю роботи, як воно було. Тут гроші, фотографії, все. Як, я тако подробно не буду вам розказувати, бо ми всі старші люди. Якщо діти маленькі, то їм інтересно. Ну от наші, до колектива нашого подяки, стіна одна, за, як то кажуть, мій, наш колектив, здорово, сьогодні побачите його, може, от, все наші життя. Зараз зайдемо, от мої картини, я якісь, знали, що пару штуку цих. Журавники, Рамочка українська. Дуплянка 1805 року. Петро Прокопович. Історія. Соломені подушки. Ох, який демар. Саморобні демарі. Перечні. Лікувальні демарі. Бортні. Для цього, для дітей нормально. Вони собі таке зробити, комусь да, сусідам показати щось. Так. Мене на вулиці там діти до такого навіть підходять, кажуть, що там у вас, а як там? Інтересуються. Ви не ставите обвісника, сіте рамочку, берете і виймаєте, а вам треба мать з'їсти. Доставу, дивіться. Достаєте, ви сім'ю, не травмуйте сім'ю. Спокон віку, діди робили бочки, горки робили, кошики привели, рибу ловили. Не хватило зібрати, вози зібрати таке саме, не нищити. І він каже, що в нього всі вдоли. Так, ще було цікавість. А наші сім'ю знищать, вижать. І каже, наші діди по пасіш. Вони були варварами. Ні, ну кажуть, ну, ні, я говорю, а що вони робили? А от дивіться, і тепер. Тепер чехол верхній. Обережно. Степан, дивися на голову. Коробочка, яка має тут, і акумулятор 12 вольт. Це подразник, я перепрошую, це є подразник для бджоли, для того, щоб да, воно відбувало. Воно, і воно виходить, ставиться наверх, на ніч закривається, о, і воно пультом дає бджолити та свинити, треба лезвію тоді щищати в темну бутилчину.
темну пляшку, і завузковувати, і в холодильник, і відправляти. Скільки днів може зберігатися так яд? І, ну, і яд той, задовго може збиратися, в холодильнику може збиратися. Так, в холодильнику видовго. Треба, щоб запаситься був холодильник, знаєте, все, як то, а в наших, що на позиці? То є цей препарат, який збирається. Ну, тут є ізолятори всякі. Кулові чи різні. Ох, таке масивне, тяжке. Да, такий тяжкий вулик саморобний, пилковловлювач. Це є такі, це верандочка, напевно. Ось там пилковловлювач. А, отак має бути. Тут маленька для пилка. Ну нічого не тут в цьому музеї. Це стандарти. Шановне товариство, у нас залишилося 20 хвилин і ми маємо вже бути. Тоді прошу дякувати, так, будемо виходити. Багато всього історії.